Від мирного покладання квітів до силового протистояння політичних опонентів. Таким у Тернополі видався День перемоги. О 10-й годині влада і громадськість міста та області з нагоди 68-ї річниці закінчення Другої світової війни чи Великої вітчизняної, оскільки в Україні її досі називають по-різному, в Старому парку провели мітинг реквієм. Самих же учасників чи свідків Другої світової війни прийшло обмаль. Більшість крісел, поставлених для ветеранів, цього 9 травня пустували. Ті, що прийшли, пригадують цей день і вважають його чи не найголовнішим святом у житті. Мені було 14 років. Як була перемога, то в нас не було ні радіо, ні телефонів, нічого на хуторі, там ми де жили. А приїхала, їздив чоловік верхом на коні і кричав: «Перемога, перемога, перемога!» Пам'ять тих, хто здобував перемогу, в Тернополі вшанували спільною молитвою, хвилиною мовчання та покладанням квітів до пагорбу слави. Це дійсно день миру. Це повинен, як сказав президент, повинно бути днем злагоди у нашому суспільстві. Ми маємо сьогодні Україну. Україна відбулася. Вона відбулася тому, що ми перемогли і в 45-му році. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих бійців, які вибороли цю перемогу, і молимося за душі усипших, мільйони людей, як з одного боку, так з іншого боку. І просимо Господа мирного неба над головою. Все ж подальші події у Старому парку мирними не назвеш. Причина – поява опівдні представників Комуністичної партії України, які прихопили із собою червоні знамена. В свою чергу, вранці міська рада Тернополя на позачерговій сесії прийняла постанову про заборону використання в місті нацистської та радянської символіки. Крім того, троє народних депутатів від ВО «Свобода» біля підніжжя пагорбу слави на шляху у колони комуністів влаштували офіційну відкриту зустріч із громадянами. І ми тут є для того, в тому числі для того, щоб червоні прапори, які кожного українця асоціюються з смертями, з голодоморами, з геноцидами, з вбивствами українців за те, що українці говорили українською мовою, ходили в українські вишиванці. Ми не хочемо, щоб на цій землі піднімалися ці криваві червоні шмати. Комуністи ж згорнути червоні знамена відмовилися. Сотні правоохоронців, серед них і бійці «Беркуту», зорганізувалися і охопили колону представників Компартії живим захисним кільцем. Тут, повідомили правоохоронці, вони керувалися постановою Тернопільського окружного суду, який цього ж дня скасував рішення міської ради про заборону радянської символіки. Розглянувши клопотання прокурора міста Тернополя про забезпечення позову за позивною заявою прокурора міста Тернополя до Тернопільської міської ради про визнання незаконним та скасування рішення 32-ї сесії Тернопільської міської ради 6-го скликання номер 6 ПК 031 від 9.05.13 року про заборону розміщення радянської та нацистської символіки в місті Тернополі. Не було оригіналу, навіть не було копії рішення, а суд вже прийняв рішення. На що я, як народний депутат, вже зареєстрував в прокуратурі подання на дії судді, який ухвалював незаконне рішення. Тобто, ще рішення нема, а суд вже його опротестував. Ваші дії будуть кваліфікуватися як перешкоджання діяльності державних діячів, а саме народних депутатів. Відповідно до статті 344 Кримінального кодексу України такі дії несуть за собою відповідальність аж до позбавлення волі до 2 років. Зрештою, правоохоронці отримали наказ провести колону комуністів до пагорбу слави, не вимагаючи у них згорнути червоні прапори. Врешті комуністи таки дійшли і поклали квіти, як і планували. Конфлікт сторін тривав до 14-ї години, коли представники мітингу згорнули свої знамена, дійшли до своїх автобусів і поїхали. На цьому, принаймні, сьогодні конфлікт завершився. З метою уникнення будь-яких протистоянь ми вимушені були працювати тільки локтями, щоб не допустити порушення громадського порядку. Фактично, захід відбувся, з ветеранів ніхто не пострадав.
Дякую.